Державна податкова служба розпочинає масштабну перевірку, щоб знайти корупціонерів у своїх лавах. Про це заявив очільник відомства Сергій Варланов. Усе через гучні події в Одесі. Там на хабарі спіймали керівників регіонального управління ДПС. Подробиці цього скандалу у нашому матеріалі. Це Наталія Чеботарьова, очільник управління Державної податкової служби в Одеській області. Разом зі своїм першим заступником Володимиром Осійчуком вона є фігурантом справи, яку розслідує Національне антикорупційне бюро. Напередодні новорічних свят детективи зафільмували, як вони прийшли до співробітника обласної прокуратури та запропонували, так би мовити, співпрацю. Прокурору дають хабар, натомість він закриває очі на те, як фіскальники збирають данину з підприємців. Це була, скажімо так, корупційна схема, яку вони пропонували. І ми бачимо, що це була пропозиція щодо подальшої такої, скажімо так, кримінальної співпраці і надання неправомірної вигоди в подальшому кожного місяця. Вже наступного дня безпосередньо Чеботарьова принесла прокурору перше таке заохочення – $25 000. Пояснювала, розмір хабара з часом може збільшуватись, залежно від її власних зборів. Тобто ми готові зараз, наприклад, проявитися по ноябрю і отак у 10-х числах определятися, там далі буде по декабрю і так далі. Будемо сваліти баланс і отак в 10-х числах определятися. При цьому, обговорюючи розмір хабара, фіскали зауважили, частину грошей їм доводиться надсилати до Києва іншим посадовцям. Їхні особи НАБУ зараз встановлює. На сьогоднішній день так виходить. Якщо ми менше точно не підемо, якщо ми підемо, ми, допустимо, зустрінемося там в январі і ми скажемо, є от варіанти, що ми, от, у нас виходить краще. У нас все одно робота тільки настраюється. Виконувати обов'язки начальника Одеської обласної податкової Наталія Чеботарьова почала торік у вересні. Тоді ж вона призначила своїм заступником Осійчука. Наразі обом чиновникам загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Запобіжний захід обиратиме Вищий антикорупційний суд у столиці. Зазначеним особам вчора було повідомлено про підозру. Виконуючи обов'язки керівника Головного управління податкової служби нашого регіону було затримано. На даний час тривають слідчі дії, процесуальні дії. Сьогодні ситуацію жодним словом не коментували ані в Одеській податковій, ані в обласній прокуратурі. Натомість на скандал у Фейсбуці відреагував голова Державної податкової служби Сергій Варланов. Він відсторонив усе керівництво ДПС в Одеській області від виконання обов'язків, призначив внутрішнє розслідування та розпочав перевірку всієї фіскальної служби щодо корупції та неправомірних дій проти підприємців. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеса.